Як вони познайомилися, вона взяла, вони з одного села, ну вони не бачилися більше, ніж 55 років, взагалі в них спілкування не було. Пані Альона із жахом пригадує той день, коли в житті її родини з'явилася Люся. Каже, односельчанка покійного батька Людмила Михайлівна якось просто позвонила родителю, а вже за кілька місяців переїхала до його будинку. Він запросив і сказав, що от є Люся і вона хоче жити зі мною, як ви на це дивитеся? Ми купили торт, бутилку вина, приїхали сюди. Життя Людмили Михайлівни та Миколи Івановича, щоправда, не заладилося. Сусіди кажуть, вони постійно сварилися і роз'їжджалися. Вони так жили, то приїхала, то уїхала. Вона не жила тут постійно, щоб так, знаєте, жила. А так, то приїхала, посварилася, уїхала, зібрала сумки і уїхала. Отак вони жили. Міла Сергіївна каже, покійний сусід частенько скаржився на Людмилу Михайлівну. Додає, жінка постійно наполягала, то на одруження, то на приписці. Він вийшов і мені сказав, що вона хоче хату на себе переписати і вийти замуж розписатися. А він сказав, що я чому маю переписувати хату на тебе і розписуватися з тобою, коли я маю дітей і внуків. Саме ось ця сварка для стосунків і стала фатальною. Після неї Людмила Михайлівна виїхала, а Микола Іванович зліг. Після кожного її від'їзду Микола Іванович попадав весь час в лікарню. Так сталося і останнього разу. Чоловік загримів у лікарню з серйозним діагнозом. Спершу лежав у стаціонарі, а потім переїхав до власної сестри. Пані Альона пояснює, до себе батька не забрала, бо захворіла на ковід. Діагноз підтвердили і у сина. Аби стареньким нічого не бракувало, домовилася зі знайомою. Миколу Івановича та Галину Іванівну доглядала Інна. Жінка нормальна, яка ходила без всякого. І ще й могла в змозі дивитися за своїм братом. За кілька місяців Микола Івановича не стало. Галина Іванівна залишилася сама. Як раптом ні з того, ні з сього на її порозі з'явилась та ж сама Люся. Люся дуже цікавилася, кому перейде ця квартира. І ти хоч не вздумай переписати її на Альону. Я тобі покажу сусідку, яка переписала на дочку і лишилася на вулиці. Кілька тижнів спілкування з Людмилою Михайлівною і пані Галина злягла, розповідає Альона. А одного дня взагалі просто зникла. Якщо враховувати те, що вона не була знайома взагалі з цими людьми, враховувати, що вони фактично там за нею постаралися подоглядати і зробили цю таку ілюзійну картинку там впродовж 5 днів, і її вивезли, тільки після того, коли вже вони приїхали з нотаріусом і переписали на себе квартиру. Галину Іванівну Альона із сином знайшли у Ярмолинцях в оселі доньки Людмили Михайлівни Наталі. До неї категорично нікого не пускають. Чому? Насправді питання. Скільки ми не намагалися поспілкуватися зі старенькою, такої змоги нам ніхто не дав. Пані Наталя стверджує, що з бабусею все гаразд, вона жива, здорова і геть не бажає повертатися до Хмельницького. А ви можете нам дозволити на бабусю подивитися? Не хочу. Бо таке вже як роздули, то я вже нічого не хочу. А чому, підкажіть, будь ласка, чому ви от чужу людину забрали до себе? Бабуся не хоче, я не чужу людину забрала. А вона попросила нас забрати її до себе, бо їй не було кому обійти. Її обходили сусіди. А як довго ви з бабусю знаєте? Зважаючи на ситуацію, яка склалася, пані Альона двічі зверталася до Ярмолинецької поліції. Сама і досі без офіційної відповіді. Нам пощастило більше. Казала, що жива-здорова, до неї ніхто нічого не отримує. Написала письмову заяву, що її племінниця Альона хоче отримати квартиру, тому їздить її надокучає. Це таке вона сказала, в мене є довідка. Пані Альона запевняє, ані вона, ні її син не є прямими спадкоємцями, тож на квартиру не претендують. Єдине, за що стоять бабуся, адже Галина Іванівна не чужа, а рідна людина, яка впевні сьогодні у небезпеці. Оксана Чушкіна, Сергій Рибчинський, головні новини Хмельниччини, ТІ8+.